такого нет. Такого нет. Чисто теоретически это может быть работа. Вікна повибивало всі. Там два вікна, тут два вікна. От. І чердак знесло скос повністю. От так. Он, хлопці забивають. Ми зайшли, всі були в кухні. І коли оце воно взрив, от, якраз і діти були, і ми там усі були. А кухня у нас не пострадала. Кухня ціла осталася. А що постраждало? Да, закрывай. Все отлично, все. С этой точки зрения.